Цикл сучасної української класики у молодіжці розпочали з Воцика «За Іздриком». Як каже художній керівник театру, це не вистава, а культурологічний проєкт. Виголосивши цей безглуздо блискучий експромт, Воцик урочисто повідомляв, що радість – це стан, до якого дозволяється наблизитись тільки після того, як спізнаєш страх, смиренність, спокуту і відчай. Розібратися у сюжетній лінії глядачеві навряд чи вдасться, адже і сам автор наголошував неодноразово – суті просто немає. Натомість читачу, слухачу чи глядачу пропонують вправні обороти словами і ледь відчутні натяки – обмови про життя самого письменника, описаного в книзі «Воцик». Не завжди уловлюють суті і самі актори. Він сам себе і відміняє. Тобто він одне пише зараз, а потім вже через деякий проміжок часу він все це відміняє. І каже, що треба жити по-іншому. Показує все це з іншої сторони, як треба це робити. Потім знову таке колесо з ніг на голову і знову по-іншому. Ми настільки копаємось уже в себе у мізках, настільки достеменно, що мені здається, у мене вже всі звивини порозкручувались, які є. Прозвучав новий український текст. Ми хочемо, щоб з'явилась нова Україна. Ми хочемо, щоб, я не кажу про сенси і смисли в матеріалі, це дуже складна книга, дуже складна. І тут слідкувати за яким сюжетом, його немає у книзі, його взагалі немає. Попри все, у молодіжному продовжують експериментувати з творами сучасних українських письменників. На перший прем'єрний показ 30 жовтня у театрі була повна зала глядачів, переважно молоді.